Він планував гастролі Україною, натомість через повномасштабне вторгнення рашистів вступив до лав Збройних сил України. Музикант та ведучий тревел-шоу Орел Ірешка Коля Сірга нині боронить рідну Одесу від загарбників. У вільний від служби час дає безкоштовні концерти. Наші журналісти поспілкувались із музикантом. На кораблях Володя Путін в Одесу вислав свій десант. А мы его на дно тут пустим, и там займется им рапа. Ця пісня у виконанні Колі Сірги за кілька годин облетіла соцмережі і стала хітом. Шаланди повні кефалі на фоні барикад біля Одеського оперного театру набула нового сенсу. Я вам розкажу за всю Одесу. Ей, Путін, вас ніхто не вірить здесь серйоз. Ви гроза для НАТО і ЄС, допустим, а в Одесі ви обычный поц. Коля розповідає, 24 лютого мав їхати з концертом до Миколаєва, але гітару довелося змінити на автомат та вступити до лав ЗСУ. Я просто зрозумів, що це мій долг. Я... Поэтому можеш ти не бути, а гражданином бути обязан. Поэтому я позвонив знакомим моїм, говорю, слушайте, помогите мені, як це робиться в Одесі. Він говорить, приїжджай. Я приїхав, мене одразу призвали. У вільний від служби час Коля пише нові пісні та виступає з концертами. Свої старі хіти адаптує під сьогодення. На Курильських островах говорят конечива, по Сибири все нехау, вместо доброго утра. В Кёнигсберге на немецком и в Чечне переворот, а Москва на День Победы без акцента гимн поет. Щенемела Украины, ни слова, ни воля. Сам виконавець називає цю пісню пророчою. Від куплетів російські пропагандисти скаженіють. Ця пісня пророчеська. Особенно последний куплет в ней, и русские крысы быстро это заметили, поэтому Скобеева сразу же у себя в телеграм-канале разместила, сказала, что украинцы больные фантазии. Виконавець каже, своїми піснями він намагається донести до росіян правду про війну і зневажає тих, хто, маючи українське коріння, підтримує криваву путінську політику. Те, хто пережидає, знаходясь в країні агресора, игнорируют происходящее, никак не комментируют, либо поддерживают агрессора, это не украинцы. Это просто это россияне с синими паспортами. Зокрема, засуджує Регіну Тодоренко, з якою знімався у тревел-шоу «Орел Ірешка». Уродженка Одеси другий місяць замовчує правду, а на своїх сторінках у соціальних мережах публікує світлини свого безтурботного життя. У той час, коли її батьки, як і решта людей, ховаються від обстрілів у бомбосховищах. Ні, я з нею не спілкуюся, я її не вважаю своєю колегою. Какое-то время ми вели Решку вместе. Вона патріот своєї країни, просто її країна не Україна. Анастасія Кожушко, Євген Драпенько, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.